Дитячі малюнки у металі. У Коростені на Житомирщині встановили дві інсталяції, присвячені ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. Одна з них – металева вишиванка, майже 1,5 метра заввишки, а інша створена за ескізами дитячих малюнків. Як школярі переосмислили подвиг ліквідаторів і як вдалося втілити малюнки у життя, розкаже наша Анна Мельниченко. 4-метрові журавель і лелека, які своїми крилами накривають землю, вражають своїми розмірами. Саме так діти передали своє бачення подвигу ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Втілити його у життя змогли на Коростенському заводі теплотехнічного обладнання завдяки надточному верстату. А розмістили інсталяцію на території міської гімназії. Це був малюнок. Малюнок, який сподобався. Привернув увагу, деякі деталі, деякі елементи були зібрані з кількох малюнків, дещо їх там додали трохи фарб, скажімо так. І ось таким чином вийшла інсталяція, яку і поставили на території нашої гімназії. Друга інсталяція розміщена навпроти гімназії на алеї ліквідаторів. Це металева вишиванка у вигляді вежі 1316 сантиметрів заввишки. Рівно стільки виповнилося років місту Коростень. Олег Головійчук обіцяє, щороку вежа виростатиме ще на 1 сантиметр. Там на цій ефілевій башні, як многі там називають, як на цій вишиванці, з чотирьох сторон написано чотирьох язикам. І в язиках написано «Слава героям-ліквідаторам» на русскому, на українському язикі, англійському і на японському. Чому японському? Тому що японці дуже сильно нам допомагали, іменно городу Коростеню. Інсталяції повинні були розмістити у зоні відчуження, та коронавірус вніс свої корективи. Там є алея вимерших населених пунктів, а я хотів ініціювати початок алеї городів, які, благодаря героїзму ліквідатора всього Совєтського Союзу, ми маємо можливість жити на цій землі. Через зміну планів інсталяції розмістили у Коростені. Тут живе близько 1000 героїв-ліквідаторів. Місцева влада знайшла місце для металевих споруд менше, ніж за 10 днів. І ми підтримуємо будь-які пропозиції, будь-які ідеї, які прикрашають місто, які розвивають місто, які роблять місто красивішим, привабливішим. У першу чергу як для містян, так і для людей, які заїжджають в наше місто. Алею ліквідаторів Чорнобильської катастрофи у Коростені продовжать прикрашати навесні. Олег Головійчук обіцяє разом з учнями гімназії закласти там алею троянд. Анна Мельниченко, Аніта Копеленко. Новини «Правда тут».